Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Отак, і саме спрогнозувати якийсь результат і якийсь загалом момент. От зараз непроганий шанс, який вже реалізує в нас Сергій Юрченко. Спрогнозувати який результат невозможно, але... Що ж, друзі, отак, от, ось так ми бачимо, отак ми... Мало-помалу вже 12 хвилин пройшли. І оці 12 хвилин, які могли перетворитися в другий забитий гол для футболістів, створюючи такі епізоди, просто неймовірні. Ось бачимо, все ж таки реалізували. Нарешті реалізували свій шанс, нарешті... Десь допомогти команді, можливість забити. Зараз є третій м'яч у цьому епізоді, номер 9. Останні секунди і все. На цьому у нас перший тайм закінчить. Отж, футболісти «Шевроле» одразу ж бачимо сьомий номер, найщасливіший номер в цьому. Чотири-нуль. Ну, це, знаєте, десь, не скажу, що в одні ворота, але можна зараз спробувати забити. І знову ж таки, 9 номер відзначається в нашому поєдинку. Микола Роянов. Бачимо, знову забивають футболісти «Шевроле». Ну, тут вже трохи поплило, насправді. На жаль. Тепер п'ятим польовим буде намагатися забити футболісти Кунти. Нарешті ось і забувають у цьому епізоді гравці Кунти. Ну, «Шевроле» пробуває з дальньої дистанції, робить «Шевроле» і робить рахунок вже 7-1. Хунта в атаці.
Номаня зараз забити другий м'яч, непогано, все ж таки відзначається футболіста. До кінця поєдинку у нас бачимо, що гравці Хунти пропустили. Так, пропустили знову. 17-й номер у нас відзначається. Останні 30 секунд. І рахунок у нас 9-2, це вже 33-й номер. Все, на цьому у нас поєдинок закінчено з рахунком 9-2. Знаєте, такий поєдинок неоднозначний, насправді, з першого погляду виглядало, що, знаєте, команда десь розслаблена, ваша мається на увазі, знаєте, вийшла так трохи, а потім вже забила 9 м'ячів. Ну, відверто, настанова була така, що команда суперника прийшла, ну, можна сказати, не в повному складі, тому на перший тайм була задача зіграти спокійно, вимотати трошки суперника, на другий тайм зіграти так, як ми зіграли, в принципі. Планували не пропускати, але суперник знайшов ключі, пару моментів реалізував. Ну, планували не пропускати і забили свої ворота, да? Ну, то випадковість. То випадковість. Загалом це таке, знаєте, міні-дербі було. Ви бачите, що сьогодні забили. І ваша команда, по суті, претендує на те, щоб дістатись десь до вершини. Ну, насправді так. Взагалі перша зустріч цього сезону, ну, дала нам ляпаса. Ми програли 7-1, і, ну, а потім трошки зібралися, і дійсно там серія перемог, нічийних результатів. І ми вже зараз дійсно претендуємо на медалі. І на сьогоднішнього суперника так і налаштовувалися, як на прямого конкурента за боротьбу, за призові місця. Дякую вам і удачі. Дякую. До побачення.